90 років стільки сьогодні виповнилося Київському кінотеатру «Жовтень», що на Подолі. Він пережив війну, зміну влади та нищівну пожежу. Як зараз виглядає кінотеатр і чим відрізняється від інших, дізнавалися наші журналісти, які завітали на святкування. Минуло 90 років, а до кінотеатру «Жовтень» так само йдуть люди за цікавими фільмами. Відвідувати цей кінозал кияни полюбляють і зізнаються, атмосфера тут затишна. Хочемо більше все-таки підтримувати якось і кінематограф в цілому, і наші зарубіжні. Там цей кінотеатр надихає своєю атмосферою. Тут і персонал, який завжди тобі буде посміхатись. Це таке свято ще з дитинства, коли батьки брали себе там нас до кіно і так далі. І, в принципі, цей шанс побачити щось нове і цікаве, і підтримати наші кінотеатри. 30 січня 1931 року в пресі повідомили про проведення першого сеансу в кінотеатрі, що відкрився на Подолі. Тоді він мав назву «Дев'яте Держкіно». Кінотеатри в той час розміщувались в будівлях на першому поверсі, то їх і було заборонено давати їм назви. Вони рахувались по порядку. Перше, друге, третє, ми були дев'ятим. Кінотеатр пережив і нищівну політику радянської влади, і роки фашистської окупації. За час свого існування «Жовтень» жодного разу не змінював свого призначення. Тут завжди показували кіно. У 2014-му будівля серйозно постраждала від пожежі. Тоді кошти на відновлення збирали усім містом. Кінотеатр відбудували, зробили капітальний ремонт та оновили фасад. Головною метою реставрації було зберегти історичний вигляд будівлі. Українські фільми та авторські картини завжди присутні в прокаті кінотеатру. Цей нетиповий вибір картин виділяє кінотеатр серед інших, запевняють працівники. Ми не той кінотеатр, що десь там на задвірках пам'ятають його з дитинства і ходять за звичкою. Ні, ми саме зараз серед молоді, актуально і на часі. Колись в стінах кінотеатру представляли свої роботи видатні митці, такі як Богдан Ступка і Карен Шахназаров. За останні десятиліття «Жовтень» став, так би мовити, культурним центром столиці, вважають робітники. Тут не тільки показують кіно, а ще й проводять міжнародні фестивалі і творчі зустрічі. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».